Чорний список. В РНБО вирішували, що робити з українцями, які потрапили під санкції США. До чого дійшли? Випробування спекою. Україна б'є температурні рекорди. Як оберегтися від наслідків і коли похолодає? І ще заразніша корона. Планетою стрімко поширюється штам Дельта. Що про нього відомо і чи захистить вакцина? Затісне море. Чи справді росіяни стріляли у британський есмінець і чи стане Королівський флот обережнішим поблизу Криму? Дива трапляються. Швеція витягла Україну до 1/8 Євро-2020. Які шанси дійти до чвертьфіналу? Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Як вийти з дому, а ще страшніше проїхатися у громадському транспорті. Україну охопила пекельна спека. У Києві найвища температура за останні 75 років – плюс 34. А в Ужгороді взагалі майже 40. І від такої погоди українці буквально мліють. У столиці у кабіні трамваю водій мало не знепритомнів, бо температура там була, ви тільки уявіть, близько 50 градусів. А за кілька днів Україну знову накриють грози, так кажуть синоптики. Наші кореспонденти зі Сходу та Заходу Світлана Шекера та Мар'яна Мартин склали погодну карту країни. У центрі Харкова плюс 32. Місто пливе від спеки. Люди виходять із підземного переходу і одразу шукають тінь. Засмагають і купаються навіть у зеленій зоні середмістя. Замечательно. Не холодно? Ні, хороше. А дехто, попри спеку, ще й намагається займатися спортом. Як бачите, я в тіньочці, взагалі ні, не жарко. Ну, полмесяца дожди йшли, наконец-то сонце вийшло. Так що я вважаю, на жару жалуватися – це зря. Але цього, кажуть лікарі, робити не варто. Слід уникати фізичного навантаження. Якщо є така необхідність, і там якась людина готується до якогось там спортивного заходу, або просто має такий собі режим спортивний кожного дня, важливим є застосування своїх спортивних потреб або уранці, або поздно увечері, і обов'язково застосовувати питний режим. А в їжі краще надавати перевагу фруктам. І саме в цю спеку діти у нас харчуються правильно. У нас такий день вітамінки дуже часто в школі проходить, де вони всякі, не всілякі такі смаколики, такі солодощі, а саме фрукти беруть, овочі, водичка. Медики застерігають, перегрітися можна навіть у затінку або в маленькому приміщенні. Дітей або маленьких тварин за такої спеки ні в якому разі не можна залишати зачиненими в машині, навіть якщо ви відходите, бодай на хвилинку. Плюс 39,8 в Ужгороді. Такої спеки в Закарпатті не було за останні 130 років спостережень. Тож без розпилювача і з холодною водою геть важко. Добре, що він легко вміщується в сумочці. І лікарі радять зволожувати шкіру. Можна просто взяти з собою розпилювач, налити туди простої води і періодично орошати дитину на передпліччі, да, зона шиї, декольте, чоло можна витирати. Охолоджує шкіру, да, тобто покращується теплообмін. Для того, щоб водичка зберігалася довше холодною, ми туди додаємо кубики льоду. Якщо це прозора бутилка, ми її можемо обмотати фольгою. Такий лайфхак працює і для охолодження питно. Води. Її радять випивати щонайменше 2 літри на день. Однак не слід захоплюватися солодкими напоями. Питаємо ужгородців, які секрети у боротьбі зі спекою використовують вони. Мочу хусточку ставлю собі на шию, щоб мені легше, якщо мокро мав. Отак я собі кожу, мені не є погано. Вода обов'язково, ну, звичайно, поменше калорій, стримані рухи. І поменше негативу. Нічого, тільки щире серце, посмішку і капелюх. Капелюх, так, деколи отак робить. А ще капелюшок можна перед виходом заморозити. Тоді відчуття прохолоди гарантоване, щонайменше на півгодини. Можна одягнути вологу сукню чи футболку і, звісно ж, скупатися. Отлично! Так ужасно. Від палаючого сонця рятує парасоля і вільний світлий одяг із натуральної тканини. Мар'яна Мартин, Світлана Шекера. Подробиці. Телеканал Інтер.
Білогородський палій у суді. Сьогодні обрали запобіжний захід чоловіку, який у понеділок скоїв моторошне вбивство, а потім влаштував пожежу, аби замести сліди. Прокуратура, звісно, просила для нього арешт. А що вирішив суд і як відбувалося засідання, Даніл Снісер розповість із місця. Білогородський палій на лаві підсудних. Йому обирають міру запобіжного заходу. Справу почали слухати надвечір у Києво-Святошинському райсуді. Прокурори просять взяти підозрюваного під варту без права на заставу, оскільки той може і на свідків впливати, і втекти до Криму, звідки сам родом. Називати ім'я та прізвище зловмисника журналістам заборонив суд, бо це розголошення персональних даних. А от захист вважає підозру необґрунтованою, мовляв, її вручили з порушеннями. Зокрема, адвокати заявляють про катування підзахисного. У нього стосувалося катування, психологічний тиск, який полягав у позбавленні його сну більше 2 діб і позбавленні належного харчування. Він не був поміщений в ізолятор тимчасового тримання, як того вимагають наші норми. А з моменту затримання фактично він знаходився у відділку поліції. Його возили на якісь там поліграфи, які не передбачені взагалі поки що нічим. Тут проводили псевдослідчі. Зрештою, суд ухвалив взяти підозрюваного під варту без можливості внесення застави. Нагадаю, кримінальна історія в Білогородці розгорілася в понеділок. В п'ятиповерхівці сталася пожежа. Вщент вигоріли квартири з 3-го по 5-й поверхи. 40 сімей залишилися без даху над головою. А в одній з квартир рятувальники знайшли тіло загиблого. Пізніше слідчі встановили, що чоловіка було жорстоко вбито. А потім, щоб приховати сліди злочину, квартиру підпалили. Підозрюваного затримали наступного дня. Ним виявився моряк далекого плавання, і той посварився з товаришем через гараж, який у нього наймав. Затриманий у скоєному зізнався. Даніл Снісер, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Будуть санкції. У Радбезі сьогодні провели робочу нараду із зачиненими дверима і анонсували запровадження нових обмежень. Цього разу під перевірку потрапляють українці, які вже є у чорному списку США. Це 134 особи. Більшість за активну участь в окупації Криму у 2014 році. Є і ті, яких у Штатах вважають причетними до втручання у вибори, і ті, хто потрапив у список за кіберзлочини. Їх всіх ще зараз, ще раз ретельно перевірить український Радбез, а потім вирішать, чи запроваджувати санкції. Конкретних прізвищ секретар РНБО не назвав. Ми перевіряємо всіх, тому що маємо на це право. Не тільки народних депутатів, представники, які працювали в Генеральній прокуратурі, представники працювали в інших органах. Наша перевірка для того, щоб ми підтримали наших партнерів і за необхідності запровадили свої санкції відносно цих осіб. Це буде окреме рішення прийматися, буде кожна окрема особа буде розглядатися. Знову обшуки у справі Віктора Медведчука. До родичів голови політради опозиційної платформи «За життя» сьогодні прийшли слідчі Державного бюро розслідувань та Служби безпеки. Навідались у партійний офіс, кабінети і помешкання соратників політика, а також до його тещі. Я нагадаю, що Віктор Медведчук за рішенням суду нині перебуває під домашнім арештом. Генпрокуратура оголосила підозру йому та ще одному народному депутату Тарасу Козаку. Їм інкримінують державну зраду та замах на розграбування національних ресурсів у Криму. Медведчук усі звинувачення відкидає, а справу називає політичним переслідуванням. Ви посилаєтеся на 482 зі значком 3, да? Про обшук народного депутата. Суд не посилається на суд статті. На неї не послав. Зі значком 3, а 2. 2. Ви не вказали слідчому суді, що ви маєте намір входити в приміщення народного депутата. Ви ввели суд в оману. Не ми. Прошу, 200. Особа, яка зверталася. Особа, яка зверталася до суду, до слідчого судді. Слідчий суддя не знав, що ви будете проводити обшук. Теперішня влада України ігнорує будь-які закони України і займається російською мовою безпреділом. І черговий раз вони пішли по шляху, скажімо, нового терору, морального, політичного терору щодо народних депутатів Медведчука, Козака, їхніх помічників, членів, їхніх сімей. Але я хочу сказати, що той шлях, з яким іде сьогодні влада, це шлях нікуди. Небезпечна дельта від завтра до України пускатимуть тільки з негативним тестом. Його доведеться здавати всім туристам, які прибули з Індії, Великої Британії, Португалії та Росії. Мутований вірус зафіксували вже у понад 90 країнах світу. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, що дельта штам може стати домінуючим у світі. Що ж це за варіація ковіду? Наскільки вона небезпечна і чи захистить вакцинація? Тетяна Логунова зібрала всю інформацію.
B1617.2 або Дельта. Уперше цей штамм коронавірусу виявили ще восени минулого року в індійському штаті Махараштра. Утім, наскільки він небезпечний, інфекціоністи зрозуміли лише через кілька місяців, коли в Індії почала стрімко рости кількість нових заражень. Наразі випадки інфікування цим варіантом ковіду зафіксовані більше ніж у 90 країнах світу, серед яких і Україна. Дельта вже домінує в Індії, Великобританії, Росії та Португалії. І це лише початок, попереджають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Штам Дельти наразі до шляху до того, щоб стати домінуючою варіацією ковіду у всьому світі. Це відбувається через те, що він швидко поширюється. Наскільки швидко, можна побачити на прикладі Німеччини. Ще напередодні частка цього штаму складала 6% від числа нових заражень. Сьогодні цей показник збільшився удвічі. Що буде далі, не беруться прогнозувати навіть найавторитетніші науковці. Я вважаю, що нам треба слідкувати за ситуацією у Великій Британії. Ми бачимо, що через поширення штаму Дельта там зростає кількість хворих. І я не можу виключити, що те саме не відбудеться і у Німеччині. Занепокоєні й в інших країнах світу. У Франції частка заражень штамом Дельта наразі становить 9-10%. Це така сама пропорція, як у Сполучених Штатах та Німеччині. Різновид Дельта наразі швидко поширюється світом. Його заразність вища на 50%. І на превеликий жаль, ми бачимо випадки інфікування і у нашій країні. Вища заразність та, ймовірно, важчий перебіг хвороби. Щоб оцінити реальну небезпеку нового штаму, вченим потрібен час. Утім, наявні дані свідчать, що інфіковані цим штамом частіше потребують госпіталізації. Трохи відмінні і симптоми хвороби. Принаймні, такого висновку дійшли британські вчені. У інфікованих штамом Дельта, яких вони опитали, не зникав нюх та смак. Натомість хворі скаржилися на симптоми сильної застуди, нежить і болі в горлі. Як надійно захищають від нового штаму наявні вакцини – теж питання, яке наразі вивчають. Про ефективність своїх препаратів уже заявили розробники AstraZeneca та Pfizer-у. Тим часом у Індії вже зафіксували нову мутацію штаму Дельта. Варіант ковіду Дельта Плюс підтвердили у 40 хворих. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». На сьогодні маємо менше ніж 1000 нових випадків інфікування ковіду. Ми така тенденція стала вже протягом всього тижня. Одужали при цьому у 2,5 рази більше людей, померли 58. А от вакцинувалися за середу майже 80 тисяч українців. Половина із них, і це рекорд, отримали другу дозу вакцини. Кордони з Польщею відкрито, черг немає. На Львівщині відновили роботу 3 прикордонні пункти пропуску, які не працювали понад рік через карантин. Змінилися від сьогодні і умови перебування на території Польщі. Чи збільшилася кількість охочих потрапити до Євросоюзу? Яка зараз ситуація на кордоні, розкаже Христина Гашенко. Зелене світло українським водіям дали прикордонники на пунктах пропуску Смільниця, Угринів та Устилуг. Вони не працювали від початку карантину. А це пункт пропуску Шегині-Медика. Саме тут раніше, щоб перетнути українсько-польський кордон, людям доводилось у чергах стояти по кілька годин. Сьогодні ситуація інакша, кажуть водії. У минулі тижні ми їхали, в черзі стояли по 5, по 6, по 7 годин. Зараз до української території 2 години – це дуже мало. Так, в загальному український-польський кордон переїжджаємо зараз за 3-4 години. Поки що нормально. Далі побачимо, скільки часу ще нам займе цей перетин кордону. Єдине, дошкуляє спека, автівки порожні, люди чекають у затінку навпроти. Не будемо на жарі 33 градуси стояти на сонці. Просто жарко, якби не було жарко, то би було легше. То ні від кого не залежить. То є погода, то є літо, що тут зробиш. Кількість автівок зменшилась удвічі, зазначають прикордонники. Довгих черг немає навіть сьогодні, в піковий день тижня. Завдяки тому, що відкрилися додаткові 3 пункти пропуска на польському кордоні, черга в нас наразі зменшилась. По кількості машин наразі десь до 80 машин є. Загалом було понад 150 машин, а то і до 200 машин. Одна з вагомих переваг цього пункту пропуску – піший перехід. Він єдиний на Львівщині. Жодних черг і на пішому переході. Якщо раніше українсько-польський кордон за добу перетинало кілька тисяч охочих, то за сьогодні всього 400 осіб. Черги не утворюються, бо Польща дозволила займати всі сидячі місця в автобусах, пояснюють прикордонники. Та й громадський транспорт нині напівпорожній. Півтора-два місяці тягнуть запрошення. Тому менше людей є. Тому менше людей є.
Та чи не найбільше українців обурюють польські карантинні нововведення? Від сьогодні всі, хто потрапляє в цю країну, повинні на тиждень самоізолюватись, а потім здати ПЛР-тест. Всі просто в шоці, тому що кожен мав заплановані якісь вакації, щоб поїхати віддихнути, але в зв'язку з такою ситуацією дуже багато людей відмовляється. Ніхто нічого не знав. 12-й годині страж гранічно-польська не знала, що вони мають робити. Вони пускали людей по старому ще закону після 12-ї години. Утім, навіть такі карантинні обмеження суттєво не вплинули на кількість заробітчан, які хочуть перетнути польський кордон. Українці їдуть, щоб заробити на сезонному збиранні ягід. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Президент ввів у дію санкції Радбезу проти більше як півсотні російських банків. Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Діятимуть обмеження 3 роки. Також сьогодні президент зустрівся із представниками французького бізнесу, обговорили з ними можливості реалізації спільних інвестиційних проєктів, серед яких будівництво доріг, модернізація залізниці, портів та аеропортів. У чорному списку російського співака Філіпа Кіркорова внесли до переліку осіб, які загрожують національній безпеці України. Про це повідомили у Міністерстві культури та СБУ. Відтак, заборонено показувати на телебаченні програми за його участі. Причиною такого рішення стало те, що Кіркоров визнавав анексію Криму і незаконно виступав на півострові. При цьому в нього є звання народного артиста України. У ПАРЄ ухвалили найжорсткішу резолюцію щодо Криму за весь час анексії. Документ підготувала досвідчена юристка із Ісландії, зібрала низку доказів репресій кримських татар. Російські депутати намагалися переконати, що Москва навпаки захищає цей народ. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Росія будує в окупованому нею Криму мечеті для кримських татар. А ще у 2017-му на анексованому півострові державним оголосили, окрім російської, також українську та кримсько-татарську мови. Такі аргументи висунули російські депутати, виступаючи на дебатах парламентської асамблеї Ради Європи. Количество обучающихся на кримсько-татарском языке по сравнению с украинским периодом выросло на 1775 человек. В последние годы в Крыму построено 13 мечетей. В настоящее время ведется строительство еще 15 мечетей. В Крыму работают крымско-татарские СМИ, театр и общественные объединения. Российские парламентарии цитували Солженіцина, мовляв, не треба ставити інтереси маленької групи людей вище інтересів народу. Промови свої виголошували виключно онлайн. До Страсбурга ніхто з них не приїхав. Підтримки у питанні Криму тут їм годі чекати. Усі без винятку учасники дебатів не лише з України, а й з Великої Британії, Франції, Греції, Швейцарії та країн Балтії одностайно засудили країну-агресора. Російська влада брутально нав'язує Криму російську ідентичність. Станом на 18 березня 2014 року всі особи, які проживають у Криму, отримали російське громадянство, якщо вони не висловили явного заперечення протягом місяця. Ті, хто відмовився, піддаються величезній дискримінації щодо доступу до роботи, освіти та охорони здоров'я. Росіяни розповідають нам, як Росія піклується про кримських татар. Наприклад, що Росія дала їм власне телебачення. Але це неправда, бо кримсько-татарський телеканал існував з 1990-х років. Вони кілька разів брали у мене інтерв'ю. Росія заборонила цей канал, його знищили і створили натомість лояльний політиці Кремля. Усі ці люди навіть у Криму не були, апелювали онлайн російські депутати. Тому доповідачам довіряти не можна. Підготувала звіт про порушення прав кримських татар депутатка з Ісландії. Вона, до речі, одна з найкращих юристок в Європі і знайшла, що сказати у відповідь на ці закиди. Ті представники РФ, хто брали слово, казали про роботу шкіл, мечетей, але жоден з вас не заперечив, що в Криму відбуваються позасудові страти, викрадення, численні затримання та інші грубі порушення прав людини. Де ваші заперечення щодо цього? Я так розумію, ваше мовчання є підтвердженням правдивості наших звинувачень. Серед десятків зниклих безвісти кримських татар у Криму – 3-річна дитина. У тюрмах 1,5 сотні осіб. Навіть згідно зі статистикою Росії, окупований півострів після 2014-го покинули 50 тисяч кримських татар. Не допустити озвучення цих фактів у ПАРЄ Москва намагалась до останнього. Російська Федерація намагалася відкласти розгляд цього питання. На підставі чого? В парламентській асамблеї Ради Європи є правило, що питання, які стосуються тієї чи іншої країни, не обговорюються протягом 3 місяців перед виборами в цій країні. В Росії вибори в Держдуму в вересні.
та українській делегації таки вдалося відстояти цю резолюцію. Проти проголосували лише російські депутати. Резолюція вимагає покласти край примусовому призову кримчан до окупаційної армії, відновити діяльність Меджлісу, звільнити політичних в'язнів та й Крим в цілому. Виконувати цю резолюцію Росія навряд чи буде, проте вона може стати важливим аргументом у Європейському суді з прав людини, розташований він, до речі, ось тут, навпроти будівлі Ради Європи. І вже цієї осені тут відбудуться слухання у справі «Україна проти Росії», саме у частині, що стосується Криму. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Британський есмінець мав повне право перебувати у водах біля Криму. На цьому наполягає прем'єр-міністр Борис Джонсон. Мовляв, ці води Лондон вважає українськими, а не російськими, бо не визнає анексії Криму. Вчорашні події у Чорному морі досі по-різному коментують і Лондон, і Москва. Що ж відбулося насправді? Чи кидали росіяни бомби на шляху британців? І чи справді есмінець вимушено змінив курс? Розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Якщо ви перетнете лінію кордону, будемо стріляти. Якщо ви не зміните курсу, будемо стріляти. По радіозв'язку лунають погрози. Це російська армія зв'язалася з екіпажем британського есмінця «Дефендер». Команда корабля терміново одягає захисний одяг та заряджає зброю на випадок протистояння. Ситуація стає дедалі напруженішою. Ми зараз займаємо активні позиції, переходимо у військовий рівень боєготовності. «Дефендер» – один із найсучасніших військових кораблів Королівського флоту. Він саме здійснює прохід від України до Грузії. Поблизу Криму екіпаж фіксує супровід російських вояків. Їхній настрій, наймовірніше, стане більш войовничим, бо ми наблизилися до вод, які вони вважають своїми. На цих кадрах видно, що російська берегова охорона впритул наближається до есмінця з вимогою змінити курс. Паралельно екіпаж помічає поблизу близько 20 російських військових літаків. Москва ж заявляє, її бомбардувальники змусили ракетоносець змінити напрям. Скинули на його шляху 4 авіабомби. А ще відкрили попереджувальний вогонь на його курсі. Заяви з Лондона все спростовують. Ми вважаємо, що росіяни проводили навчання з артилерійськими стрільбами в Чорному морі і заздалегідь попередили морське співтовариство про свою діяльність. Жодного пострілу у HMS Defender не було, і ми не визнаємо те, що на його шляху скидали бомби. Що ж відбулося насправді, знає кореспондент телеканалу BBC. Він стежив за ситуацією на борту есмінця. Постріли були, але поза зоною ураження. Джонатан Білл підтверджує, не було жодних бомб, і корабель навіть під тиском не змінив курсу. У Лондоні пояснюють, есмінець прямував найбільш прямим і міжнародно визнаним шляхом. Я вважаю, що це було цілком доречним використанням міжнародних вод. І дуже важливий момент, що ми не визнаємо анексії Криму Росією. Це частина суверенної української території. Тому було цілком правильно покладатися на закон і дотримуватися свободи пересування. І піти найкоротшим маршрутом між двома точками. Це саме те, що ми зробили. Британський есмінець «Дефендер» прибув до України минулої п'ятниці. Ось він 3 дні тому в Одеському порту приймає спільні навчання українських та британських спецпризначенців «Сі-Бриз». Саме на його борту підписали угоду про спільне будівництво бойових кораблів для українських військово-морських сил. Інцидент у Чорному морі не став несподіванкою для екіпажу британського есмінця. Його можна було дуже легко взагалі уникнути. Те, що «Дефендер» не змінив курсу, експерти розцінюють як політичну демонстрацію на підтримку України та проти анексії Криму. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі нове загострення. Противник б'є із гармат, важких мінометів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. За сьогодні вже 12 обстрілів. Поранено одного нашого військового. Об'єднані сили відкрили вогонь у відповідь. Більше розкаже наш Станіслав Кухарчук, який зараз працює на фронті. Ось таке відлуння війни вже почала віддавати донецька земля. Гільзи від гранатометів, кулеметів, автоматів тут лежать ще з 2014 року. Саме тоді українські вояки зайняли оборону на околицях Мар'їнки. І вже 8-й рік поспіль тут продовжується жорстка і виснажлива позиційна війна. Свій кулемет Ігор тримає завжди на поготові. Це найважче озброєння на його позиції. Кілька днів тому саме він допоміг зберегти життя нашим воякам у сусідніх окопах. Вночі підлазили, були засвіти, і після засвітів ми побачили 3 чоловік.
Вони пішли на сусідню позицію, ми відкрили вогонь з двох позицій, то вони відійшли назад. За останній тиждень у районі Мар'їнки ворог неабияк активувався. Українські солдати мало не щодня фіксують польоти ворожих безпілотників поблизу позицій та провокативні обстріли. Снайпери ж противника взагалі з лінії фронту не зникали. Тому пересуватися між позиціями наші вояки намагаються приховано і у повному бойовому спорядженні. Плюс в основному, що вони тільки кидають вогонь. Тому що Бога закинув, то вони, ми не бачимо, звідки вони йдуть, а прильоти приходять. Так, да, осколочно летить. Ну. Після що накрили масеті, щоб після що і літають їхні квадрокоптери, щоб нас не було видно наші переміщення. Лінія фронту у Мар'їнці проходить прямо через приватний сектор, у якому і досі живуть люди. До противника звідси всього 200-300 метрів. Будь-якої миті супротивник може відкрити вогонь, тому навіть вузькі провулки нам доводиться долати на шаленій швидкості. От ближче до центру Мар'їнки життя триває, немов і немає ніякої війни. За 8 років безперервних боїв місцеві жителі вже звикли до стрільби і намагаються її просто не помічати. Та сьогодні зранку ворог вкотре потужно нагадав про своє існування. З важкої артилерії незаконні збройні формування вдарили по околицях міста. Ми тут давно вже не стріляли, так сильно вже давно. А куди прилетіло, постраждали є чи немає? Ну, дим був отам от возле направлення на Терекони, на шахту Трудовську. В той стороні був, ну, видно було, що взрив був, і дим ішов, ну, не сильно, не це. Ну, просто від взриву, не горіло нічого. Кожним днем напруга на фронті лише зростає. Наші військові впевнені, ворог обов'язково захоче привітати українців із Днем Конституції. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Подробиці, телеканал Інтер, Донеччина. Україна знову у центрі уваги світових топ-політиків. Після зустрічі із держсекретарем США Ентоні Блінкеном голова МЗС Німеччини заявив про необхідність перезавантаження нормандського формату. Раніше і президент України Зеленський говорив про долучення США до обговорення питання Донбасу. Які зміни готують та про що 12 липня Зеленський говоритиме із Меркель у Берліні? Про все це сьогодні у ток-шоу «Акцент» на НТН. Україна у фокусі міжнародної політики. Нова динаміка для нормандського формату очима США та Німеччини. Що зміниться та коли чекати миру? Аналіз і перспективи візитів президента до Вашингтону та Берліну. Про що домовлятимуться? Сьогодні о 23-й ток-шоу «Акцент» на НТН. Україна в одній восьмій турніру Євро-2020. Доля нашої збірної вирішувалася до останніх секунд групового етапу. Це вперше в історії синьо-жовті виходять у плей-офф чемпіонату. Утім, ця подія викликала бурхливу реакцію у соцмережах. Долучилися навіть дипломати Швеції і Польщі. Більше розкаже Олександр Васильченко. Не на полі, а в готелі перед телевізором. Так футболісти збірної України реагують на свій вихід в 1/8 фінальної стадії Євро-2020. Учорашня перемога шведів над поляками буквально на руках занесла нашу збірну до плей-офф. До останнього доля синьо-жовтих була під великим питанням, а коли стало зрозуміло, що ми граємо далі, соціальні мережі вибухнули кумедними мемами про те, як шведи, поляки, іспанці і словаки тягнули нас в 1/8. Одним із перших на вихід у фінальну частину підопічних Андрія Шевченка відреагував посол Швеції в Україні Тобіас Тіберг. Він пожартував з того, як збірна його країни подарувала українцям шанс грати далі. Мемом на ситуацію відреагував і посол Польщі Бартош Цихоцький. Підписавши світлину, посміхаємося по-польськи. Перепало й головному тренеру українців Андрію Шевченку. Шведы, давайте, как, шведы втянули нас в 1/8, а теперь, уважаемые шведы, втяните нас в 1/4. То есть возьмите нам и проиграйте, да, это главная шутка, наверное, по этому поводу. И в цьому весь драматизм ситуации, пояснюют футбольные эксперты, адже суперником у наступній грі будуть саме шведи. И перемогти їх синьо-жовтим під силу.
Возможно, поражение от Австрии даже пошло нам на пользу, ну, с точки зрения турнирной ситуации. Потому что, как ни крути, Швеция выглядит более удобоваримым соперником, чем сборная Италии. Если никакие уроки не будут извлечены, если не будет проделана жесточайшая работа над ошибками, и если игроки и тренеры не осознают, какой роскошный и в чем-то незаслуженный шанс им подворачивается, ну, тогда у нас нет шансов. На самом деле, что же касается мастерства, то я достаточно высокого мнения о нашей сборной. Я по-прежнему считаю, что она выступила пока на этом чемпионате гораздо ниже своих возможностей. Продемонструвати свої здібності українській збірні доведеться вже 29 червня британському Глазго. Якщо здолають суперника, гратимуть проти переможців Німеччина-Англія. Олександр Васильченко, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Проти розпродажу українських земель народне віче зібралося на Хмельниччині. Ініціаторка заходу, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Учасники зібрання направили звернення до Верховної Ради та президента з вимогою не вводити з 1 липня в дію новий закон про ринок землі. А питання щодо обігу сільхозгосподарських земель винести на всеукраїнський референдум. Нас сьогодні в парламенті всього 25 людей. Їх зелених 254. Для того, щоб прийняти рішення в парламенті, треба 226. Ви розумієте, що ми там робимо для того, щоб знімати ті закони, які взагалі життя українців знищують? Наприклад, ми зараз зупинили закон, де на всіх власників земельних паїв вони хотіли ввести сумасшедший податок за гектар землі. Як ви думаєте, для чого? Щоб зганяти людей з землі. Нові ставки податку на землю у Києві ляжуть на плечі підприємців. Про це говорили депутати під час сесії Київської міської ради. Переоцінку вартості земель проводять що 5 років і таким чином збільшують надходження до бюджету. Але в умовах коронакризи зростання податків завдасть збитків малому та середньому бізнесу. А це відчують на своїх гаманцях і всі кияни. У разі ухвалення податок із наступного року зросте майже на 25%. Это решение, ну, обязательно должно быть отложено на будущий период, потому что согласиться с ним, это значит, ну, дополнительно налогообложить практически каждого киевлянина. Почему? Потому что налог на землю – это то, что формирует себестоимость любой продукции. Это входит в состав стоимости того же хлеба, того же молока, ну, все, что производится. Если мы добавим еще предприемцев с этого боку, то це дуже сильно відобразиться негативно на самих них. Я думаю, що якщо відстрочити це питання на трошки пізніший час, це буде правильне рішення. Екологічне протистояння у Черкасах. Під загрозою подалася система очищення стічних вод. Водоканал відмовляється робити попередню очистку і подає скиди із високою концентрацією небезпечних речовин. А це вбиває мікроорганізми, за допомогою яких відбувається остаточне очищення. Дисциплінувати комунальників вирішили через суд. Докладніше про це далі. Черкаси – одне з небагатьох міст в Україні, яке не має власних очисних споруд. За радянських часів їх зводили як невід'ємну частину хімічного підприємства Черкаського азоту. І саме цей завод зараз приймає і очищує половину побутових і промислових стоків міста. Вже після вторинних відцінників стічні води потрапляють у біопруди. От звідси насосною станцією після знезараження потрапляють у Дніпро. А ось так у стоках води чистять за допомогою мікроорганізмів. Це, майже сказати, завершаюча стадія очистки стічних вод, де ми можемо побачити якість очистки стічних вод і запевнити всіх громадян міста, що очисні споруди працюють якісно. А от попереднє грубе очищення стоків має забезпечувати комунальне підприємство «Черкасиводоканал». І після цього направляти воду азоту, де проводять остаточну фільтрацію. От тільки водоканал якості промислових стоків не контролює. Як наслідок, їхнє забруднення критичне і може призвести до псування системи очищення підприємства азоту. Азот звернувся до водоканалу з вимогою дотримуватись екологічних і санітарних стандартів, але там просто відмовились. Через таку недбалість комунальників усе місто Черкаси опинилось під ударом. Тоді Азот пішов до суду з єдиною вимогою укласти щорічний контракт на очищення, де за порушення норм передбачений штраф. Підприємство Азот вимагає виконати норму закону, щоб врятувати екологію міста. Уже на протязі полугода ведеться судова тяжба між нами і водоканалом. Не можуть Черкасиводоканал
подписать договор в редакции нашей. Единственным пунктом, который есть несогласие со стороны водоканала, это штрафные санкции за превышение предельно допустимых концентраций, которые сейчас наблюдаются в сточных водах. Аби знайти компроміс, сторони сіли за круглий стіл разом із міською владою. Та переговори Азоту з Черкасиводоканалом заходять в глухий кут, бо водоканал хоч і не визнає проблеми та чомусь допускає, що буде змушений виконати екологічні вимоги. То якщо угода буде підписана чи за рішенням суду, чи мирова угода, ми маємо певні кошти для того, щоб повністю розрахуватися. Забруднені стоки можуть знищити систему очищення заводу, що фільтрує половину міських стоків, каже провідний інженер Азоту. І це стане катастрофою для Черкас. А зараз факт суттєвого перевищення забруднюючих речовин з боку Черкасиводоканалу задокументований. Тож, кажуть, на Азоті замість того, щоб модернізуватися і домогтися кращого очищення промислових стоків, сам водоканал починає поширювати неправдиву інформацію про начебто майбутнє зростання тарифів на воду. Але обдурити жителів Черкас навряд вийде. За порушення передбачення на відповідальність. У разі порушення екологічних норм керівництво Черкасиводоканал буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Є відповідні статті Кримінального кодексу, є чітко визначена відповідальність позбавлення волі до 5 років. А за круглим столом суперечки у міських депутатів фінансові питання до керівництва водоканалу. А враховуючи, що я був керівником групи, який перевіряв акт КРУ України, який перевірив водоканал чорному по білому, по 5 пунктах вам пред'явлена претензія про нецільове використання коштів. Про нецільове використання грошей і навіть корумпованість на Черкаському водоканалі можуть свідчити і судові рішення, каже адвокат Павло Хлівненко. Одна із приватних підприємств звернулася до суду за скасування фінансово-господарських санкцій, які винесли відносно них водоканал в розмірі 1 мільйон 85 тисяч приблизно. Приблизна сума. І в ході розгляду цієї справи водоканал уклав мирову угоду з вказаною фірмою на 300 чимось тисяч гривень. 700 тисяч чимось гривень залишилось поза увагою. Із цими фактами будуть розбиратися правоохоронці. А що ж із очищенням стоків? Мер Черкас готовий до діалогу із конфліктуючими сторонами. Місто не під силу утримувати власні очисні споруди. Ми завжди знаходили порозуміння в стосунках з приватним акціонерним товариством «Азот», воно є бюджетоутворюючим підприємством. Що стосується, наприклад, модернізації там і всього іншого, то потрібні великі кошти, не 100, не 200, а більше мільйонів. І на сьогоднішній день місто не має цих коштів. А поки підприємство «Азот» вимагає від Черкасиводоканалу налагодити технологію очищення стоків і тим самим зняти екологічну загрозу для міста. Оксана Григорєва, В'ячеслав Медведєв, «Подробиці», телеканал «Інтер Черкаси». У Міністерстві економіки прогнозують підвищення тарифів на опалення та гарячу воду на 30% цього року, а наступного – ще більше. Чому так відбувається? І головне, чому комунальні розцінки зростають, а якість послуг – ні? І чи можна не платити за холодні батареї та брудні під'їзди? Дорога безгосподарність – це тема ток-шоу «Мир чи війна» вже цієї п'ятниці на телеканалі НТН у 21:30. Завинив – плати. Вже з липня із боржників зможуть списувати гроші, не питаючи їхньої згоди. Банк автоматично заарештує рахунки та стягне кошти після судового рішення, навіть якщо йдеться про комуналку чи штраф за порушення дорожніх правил. Чи варто очікувати масового блокування карток, розбиралися мої колеги. Ярослава Будник – пенсіонерка з Одеси. Показує платіжки за комірне. Узимку суми зросли майже втричі. Жінка розповідає, чимало її знайомих, здебільшого літні люди, тепер просто не в змозі платити, тож влазять у борги. Адже комуналка вже перевищила розмір середньої пенсії. Я все смотрю і просто я не знаю. Просто хочеться сказати, люди, схаменіться там. Остановіть цю безпреділ, остановіть. Тому що невозможно вижити в це время. Утім, згідно з наказом Мін'юсту, вже з липня за судовим позовом постачальників комунальних послуг банки зможуть автоматично накладати арешт на рахунки боржників. Та головне – стягувати ці кошти. Загалом це стосується будь-яких боргів – аліментів, штрафів за порушення ПДР тощо. Після того, як державним виконавцем отримано таку відповідну інформацію, державний виконавець вже формує вимогу на списання коштів і направляє до банківської установи, яка відповідно вимоги списує кошти.
кошти з рахунків та перераховує на рахунок, на відповідний рахунок державного виконавця або приватного виконавця. Юристи не виключають, що вже найближчим часом під такі санкції масово потраплятимуть пенсіонери, малозабезпечені родини. Адже часто густо пенсії або зарплати вони отримують не на спеціальні соціальні картки, а на звичайні загальні рахунки. З одної сторони, ми підтримуємо права, укріпляємо права кредиторів, але з іншої сторони, ми абсолютно не думаємо о незахищених людях. И они будут вынуждены где-то искать дополнительные средства, опять влезать в долги, и таким образом, как снежный ком, накатываться. История с долгами будет накапливаться. Дії влади розкритикували в опозиції. Там упевнені, це лише посилить подальше зубожіння населення України. І все це на тлі масштабного безробіття, стрімкого зростання цін на продукти харчування та кризи через пандемію. А ведь у нас сейчас сумма долгов за комунальні услуги 80 мільярдів гривень. Тобто в середньому кожна сім'я... В среднем по всей стране около 5000 гривен должна за коммунальные услуги. Вы понимаете? Значит, теперь власть мало того, что ввела драконовские тарифы, она еще и сделала возможным одним нажатием кнопки арестовать и блокировать деньги простых украинцев, которые не в состоянии платить эти драконовские тарифы. 5000 гривен в среднем, вы вообще вдумайтесь. То есть, если человек накопил там какую-то сумму у себя на счету или зарплату получил, у него теперь будут зарплату забирать, і відправити в счет оплати комунальних услуг. Що ж до інших нововведень, то вже в перших числах липня уряд планує оприлюднити нові розцінки на електроенергію для населення. Експерти прогнозують зростання тарифу в 2,5-3 рази. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Закритий єдиний інтернат, де дітей одночасно і навчають, і лікують, хочуть у нас Закарпатті. Проти рішення місцевих депутатів виступили вчителі та батьки. Учнів вимагають переглянути плани. А щоб показати серйозність намірів, перекрили трасу. Більше про це Мар'яна Мартин. Освітяни Великого Березного напередодні перекрили дорогу на в'їзді у селище. Так намагалися привернути увагу влади до ліквідації Великоберезнянської санаторної школи-інтернату. За законом про освіту санаторні школи мають перепрофілювати до 2024 року. До таких належить й інтернат у Великому Березному. Ще в лютому депутати Закарпатської облради, а саме на її балансі знаходиться освітній заклад, ухвалили рішення про його ліквідацію. Учителі обурені. Єдина школа, яка збережена, яка не потребує ремонту, діти не провалюються, підлога під ними і верх не завалюється. Така чудова школа. Дітей не треба лікувати. Президент тепер всюди рекламує «Здорова Україна». Яку здорову Україну він хоче, коли закриває санаторну школу-інтернат? У цій школі навчаються більше як 140 дітей. 60 із них тут же й мешкають. Це єдина на Закарпатті школа, яка має можливість і навчати, і лікувати дітей із серцево-судинними та неспецифічними захворюваннями органів дихання. Отут знаходиться гуртожиток на 250 місць, отут знаходиться у нас їдальня на 150 місць, знаходиться пральня, а тут саме основне – це є навчальний корпус. Територія наша гарна, велика. Учителі пропонують різні варіанти, як врятувати школу. Кажуть, можна перепрофілювати її на спортивний або мистецький ліцей, а можна створити на її базі ще й літній оздоровчий табір. Чому депутати не намагаються зберегти заклад, освітяни тільки здогадуються. Є варіанти такі, що це є ласий кусочок. Друге, нам говорять, що немає коштів в області для підтримки такого закладу. У травні на сесії Закарпатської облради вже розглядали проект рішення про припинення процедури ліквідації школи-інтернату. Однак тоді він не набрав потрібної кількості голосів. Сьогодні ж на черговому засіданні депутати проголосували за збереження закладу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Поповнення в японському зоопарку. Панда народила близнюків вперше за 4 роки. Кожен із малюків важить близько 100 грамів. Поки що їхню стать визначити неможливо, тому і імен панденятам не дають. У природних умовах виростити їх надзвичайно складно, тому близнюкам доведеться жити окремо. Одне пандення залишать із мамою, Шин-Шин, інше доглядатимуть працівники звіринцю. Обіцяють, що щойно малюки зміцніють, їх покажуть публіці.
Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора. Побачимось.